Зростає довіра у колективі. Психологи проводять заняття щодо командоутворення закарпатськими гвардійцями. Відпрацювання дій при обороні, штурмі, облаштування позицій дають результати. Але не менш важливо – згуртованість підрозділу. Це і довіра, і розуміння один одного, і знання рис характеру. Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра. Більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш. Ось, ну, загалом довіра розвивається більш. Коли ти будеш в якійсь небезпечні ситуації, ти будеш знати, що ти можеш довіритися своєму товаришу, що він тебе не підведе. Плід-балансир, лижі, вертикальна сітка. Аби подолати ці тренажери, необхідно злагодженість дії та командна робота. Відчути кожен рух напарника, аби швидко подолати тренажери з парного проходження. Це допомагає виробити невербальні комунікативні навички. А от тренажер падіння на довіру для справжніх сміливців. Боєць має з висоти людського зросту впасти спиною на руки своїх побратимів. Це вимагає неабиякої довіри до товаришів. Сподобалось найбільше – це вільне падіння. Це не вперше, бо раніше ми проходили на КМБ ці заняття. Так же само були, ну, індиктичні заняття. В перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримують, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити. Військовослужбовці мають навчитися без слів розуміти один одного. І це досягається лише постійною практикою. Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікації між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Для психолога дане заняття дає можливість виявити неформальних лідерів, аутсайдерів. Психологи працюють з бійцями на всіх етапах служби. Окрім групових занять, відбуваються індивідуальні бесіди, вивчення психоемоційного стану бійців і ступінь готовності до виконання завдань.